Добрый день, Путин. Россия оккупант. Вы находитесь в стране, у которого оккупировали 20%. Мы не рады вас видеть. Так, понаїхалим до Тбілісі росіянам місцеві нагадують про завдані 14 років тому кривди. Від початку великої війни проти України громадяни РФ почали масово виїздити до Грузії, адже потрапити туди можна відносно швидко та дешево, а перебувати без візи цілий рік. Оголошена Путіним мобілізація призвела до утворення перед єдиним наземним КПП «Верхній Ларс» багатокілометрових заторів. До них одразу підтяглися охочі підзаробити. Дика корупція в районі Владикавказу. Невероятна. Щоб виїхати хоча б в Владикавказ, потрібно заплатити гроші поліції. Ми заплатили $1200. Чтобы нас довезли за 3 километра до границы из России. Сначала мы ехали на машине, потом поняли, что на машине это займет неделю, если не больше. Бросили машину и пошли пешком. Да. Пішком це теж зайняло около суток. Після справжнього колапсу перших днів на російсько-грузинському кордоні ситуація дещо стабілізувалася. Але черга з 2500 автомобілів, які мусять чекати на в'їзд кілька діб, є. В Росії зараз таке положення, що для молодих там залишатися небезпечно, як мінімум. Як по мені, це не тільки страх мобілізації, ну, частичної, скажімо так, да, мобілізації, але також і розуміння, що нагнітається обстановка і далі буде тільки хуже. Сказать что-то невозможно, от этого еще страшнее. И якщо грузинська влада до навали росіян ставиться цілком лояльно, то опозиція підтримує думку значної частини населення про необхідність обмежити в'їзд та запровадити візи. Показати утікачам від мобілізації, що їм у Грузії не раді, на кордон прийшли активісти. Російсько-грузинський кордон має бути закритий для росіян. Крім того, ми вважаємо, що російські громадяни мають бути позбавлені можливості реєструвати банківські рахунки в Грузії, реєструвати майно, бізнес та отримувати дозвіл на проживання. Ми тут, щоб сказати грузинському народу і грузинському уряду, що всі ці росіяни, вони не туристи. І влада має бути впевнена, що всі ці хлопці, які приїжджають сюди, не є проблемою для Грузії. Можливо, це російські агенти, чи військові, чи дезертири, чи якісь групи. І через деякий час ці групи та російський уряд скажуть, що «О, у нас багато росіян у Грузії, і ми хочемо їх врятувати». Окрім політичного напруження, навала росіян посилює соціальний тиск. У грузинських містах вкотре підскочили ціни на оренду житла. Постає питання про працевлаштування та медзабезпечення. До всього часто гості неадекватною поведінкою провокують грузинів. Мережею гуляє ролик, у якому гурт приїжджих виштовхали з маршрутки за слова «Слава Росії». Швидко мотайте відсюда! Їжджайте в Росії! В Росії їжджайте! Проклятие! Швидко! Окупанти! Нікому ви не нужні ні в Європі, ні в Америці, ні в Грузії. Грузини, яким болить окупація Абхазії та Південної Осетії, постійно влаштовують мітинги на підтримку України. У них добре вписалася кричалка, вигадана українськими футбольними фанатами. На ходу вчаться й новоприбулі росіяни. Привіт дезертирам! Слава Україні! Слава нації! Тим часом грузинська опозиція наполягає. Влада повинна виробити системний підхід щодо громадян РФ, що тікають від мобілізації. Адже очевидно, що ці люди шукатимуть прихистку на тривалий термін. Це, зокрема, підтверджують дані про реєстрацію росіянами підприємств в Україні. За даними Transparency International, Грузія – з приблизно 13,5 тисяч російських компаній половина були відкриті після російського вторгнення в Україну. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».